Модель супутника, який полетить у космос, вже готова. Все ж команді розробників залишається вирішити десятки питань. Над космічним апаратом, який легко вміщується у коробку для взуття, працюють спеціалісти з 5 факультетів. Більшість роботи виконується не в лабораторії, а на комп'ютері. Кожен з команди працює над певним завданням. Одне з найголовніших – визначити теплову модель. Пролітаючи над землею, космічні апарати зазнають різких перепадів температур. На сонячній стороні це плюс 4 градуси, а в тіні показник опускається до мінус 150. За допомогою комп'ютерної програми студент 4-го курсу КПІ імені Сікорського теплоенергетичного факультету Іван Старовіт вивчає цей діапазон. Також програма визначає властивості матеріалів, з яких зроблений супутник. Вони теж впливають на температуру, бо можуть додатково нагріти або охолодити апарат. Електроніка може працювати в деякому діапазоні температури. Нам треба, щоб температура знаходилась в ньому. Якщо температури не входять в цей діапазон, то тоді треба щось змінювати. Визначенням місця знаходження та орієнтуванням супутника у космосі займається першокурсник політеха факультету авіаційних та космічних систем Олексій Падан. Він марив небом ще з дитинства. Сначала я просто рассматривал плакаты, смотрел. Потом я в 4 классе начал заниматься авиаракетомоделированием, а в 7 летно-штурманской подготовкой. Больше я занимался авиацией. Но любой авиатор в конце концов приходит в космос, потому что все хочется подняться выше и выше. И сейчас я очень рад тем, что могу практически прикоснуться к космосу. Його завдання непросте, адже система орієнтації включає в себе декілька важливих елементів. Сейчас мы можем видеть только датчики Солнца, которые будут по положению солнечного диска определять положение спутника. GPS, который будет ловить от 4 до 20 спутников с геостационарной орбиты и определять свое точное местоположение. Ну, самое интересное, конечно, внутри. Всередині супутника знаходяться електромагніти та маховик. Після того, як його випускають у космос, він починає обертатися навколо власної осі. Тоді спеціальна програма вмикає електромагніти. Вони взаємодіють з магнітним полем Землі і зупиняють обертання. Далі в роботу вступає маховик. Це пристрій, який постійно крутиться. Напрямок поворотів визначає комп'ютерна програма. Маховик обертається в одну сторону, скеровуючи супутник в іншу. Потім в роботу включається відеокамера. Фотографії апарат буде передавати в університетський центр контролю польотів. Наразі сюди поступають сигнали з 2 попередніх супутників із серії «Політан». Ми можемо отримувати сигнали з супутника 4-5 разів на день. Стандартно він передає телеметричну інформацію, тобто корисні дані, які в нього там температури, напруги, там заряд батареї і так далі. Але ми ж з ним можемо спілкуватися, так? Тобто ми подаємо запити і отримуємо відповіді. Коли наступного разу ви поглянете на небо, згадайте про 2 українських космічних апарата. Можливо, вони просто зараз пролітають над вами. Їх виробило не Національне космічне агентство, а звичайні студенти. Це дає упевненість, що космічна галузь в Україні перспективна.